Найсвіжіші новини просто зараз на Інтері. 9 година в Києві. Вітаю. Правий сектор без зброї покинув готель «Дніпро». Активісти завантажилися в автобуси і разом із співробітниками СБУ виїхали в один із заміських таборів, повідомляє у Фейсбук Арсен Аваков. Експерти МВС почали оглядати полишену будівлю. Всю ніч активістів правого сектору блокували спецпризначенці та самооборона Майдану. Правоохоронці висунули ультиматум вийти зранку і здати зброю. Нагадаємо, ввечері на Хрещатику між активістом правого сектору та майданівцями відбулася стрілянина. Троє людей отримали вогнепальні поранення. Це двоє хлопців 19 та 24 років та заступник голови Київської міської держадміністрації Богдан Дубас. Його лікарі, до речі, вже відпустили додому. Один із поранених у край важкому стані, повідомляють в МВС. Чоловіка, який відкрив вогонь, одразу затримали, він в СІЗО, а от готель «Дніпро», де розташована штаб-квартира правого сектору, оточили. Зараз на місці працюють наші кореспонденти і більше подробиць трохи згодом у нашому випуску. На міністрі закордонних справ країн НАТО сьогодні збираються в Брюсселі на дводенну зустріч. На ній обговорять допомогу Україні. За словами генсека Альянсу Андерса Фог Расмуссена, йдеться про розширення партнерства, активізацію політичного діалогу та всебічну підтримку реформ, зокрема Збройних сил країни. Міністри планують також зустрітися з українським очільником МЗС Андрієм Дещицею. Очікують, що в Брюсселі говоритимуть і про формальне припинення співпраці Альянсу з Росією. Права людини та ситуація зі свободою ЗМІ Криму стали головними темами неформального засідання Ради безпеки ООН, яка відбулася в Нью-Йорку. Зустріч була конфіденційною, без преси. Засідання скликали за ініціативу України та Литви і запросили на нього одного з лідерів кримських татар, народного депутата України Мустафу Джемілєва та кримську журналістку Валентину Самар. Представники Росії назвали засідання пропагандистським шоу і не прийшли. Як пройшла зустріч без них, про це журналістам по завершенні повідомили литовські дипломати. Представники країн-членів Ради безпеки та країн ООН дізналися інформацію про стан прав людини та свободи медіа у Криму із перших вуст. Для нас це було першою можливістю особисто почути занепокоєння від людей, які живуть на півострові. Як ви знаєте, представники ООН та інших міжнародних організацій так і не змогли потрапити до Криму. До діалогу закликали Україну та Росію очільники МЗС Німеччини, Франції та Польщі. У спільній письмовій заяві міністри Штайнмаєр, Фабіус та Сікорський наголосили, діалог – головний крок до зменшення напруги та розв'язання непростих питань у військовій, економічній і соціальній сферах. Також дипломати вважають за доцільне зібрати переговори між ЄС, Україною, Молдовою та Грузією за участі Росії та обговорити наслідки угоди про асоціацію для сусідніх держав. 100 років минуло після початку Першої світової війни, 75 років після початку Другої світової, 70 після її закінчення і 25 років після завершення Холодної війни. Тож у цьому столітті неможливо діяти шляхом змін кордонів, що може перерости у нові конфлікти. Ці конфлікти ми маємо спробувати розв'язати мирним шляхом, а не через коригування кордонів. Росія відвела частину військ від кордону з Україною. За даними російського оборонного відомства, батальйон 15-ї окремої мотострілкової бригади залишив Ростовську область, яка межує з Україною. У міністерстві повідомили, війська, що перебували в області протягом місяця, завершили навчання і зараз прямують до Самарської області, до місця постійної дислокації. Про відведення решти російських частин, розташованих поблизу кордонів з Україною, офіційної інформації наразі немає. Передислоковує військовиків і Україна, але з інших причин. Військова частина Кримської бригади тактичної авіації, ймовірно, базуватиметься в Миколаєві. Це ті самі українські військові з Бельбеку, які в перші дні окупації Криму повернули захоплений аеродром та утримували його протягом місяця. Нове розміщення гарнізону обговорили командир Юлій Мамчур та керівники Миколаївщини. Севастопольці, яких зараз в місті близько 200, живуть у казармах Миколаївського центру бойової авіаційної підготовки. Решта особового складу залишилася в Бельбеку. Їхнє завдання – перекинути українську техніку на материк. І наразі тривають переговори з Росією щодо евакуації літаків та озброєння. Поки техніка знаходиться на аеродромі Бельбек. Да, идут сейчас переговоры военного нашего руководства с Министерством обороны Российской Федерации, дабы забрать ее оттуда. Процесс пошел, это уже хорошо, они идут на контакт. В ближайшее время, надеемся, это будет решено.
Національна гвардія України комплектується і тренується на повну силу. Все, чого навчилися, продемонстрували тимчасовому виконувачеві обов'язків главі держави Олександрові Турчинову. Той пообіцяв допомогти Грішми. Ну, а крім верховного головнокомандувача, гвардійців в ділі побачили і наші кореспонденти. Це на тлі російської армії. Наше військо має вигляд хлопчика для биття, кажуть українські офіцери. Хоча під час навчань таке, на думку, не спадає. Наші солдати стріляють влучно, але рідко. Утім, у Нацгвардії знайдеться кому і з чим йти у бій. Національна гвардія у випадку зовнішньої агресії повинна перша прийняти бій і, безумовно, забезпечити розгортання уже регулярної армії для переходу в контрнаступ. Ось і виділили для Нацгвардії майже 500 мільйонів гривень. Відсутність сучасного озброєння і військових навичок компенсується патріотизмом. Дуже багато людей, які мають свої фірми, які мають свій бізнес і заробляють свої гроші, покинули цей заробіток і прийшли сюди добровільно. Стріляти з бойової машини або захоплювати диверсантів – такі завдання учорашні бухгалтери і механіки отримують не скоро. Військові зі стажем критику приймають, так би мовити, у штики. По поводу дієспособності, я думаю, це вражеські СМІ намагаються нас деморалізувати. А поки що патріотичні плани і надія, що всі обіцяні кошти використають за призначенням. Дмитро Казанцев, Сергій Ружицький, Валентин Геліч, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Двоє людей загинули, один чоловік постраждав на Кіровоградщині. Внаслідок аварії трагедія сталася на автошляху Знам'янка-Луганськ, коли водій ВАЗа, здійснюючи обгін, виїхав на зустрічну смугу. Керманич «Лади» не врахував дорожніх обставин і влетів в німецьку вантажівку. Від удару та перекинулися вщент, зім'явши легковик. В ньому їхали троє молодих людей. Один пасажир помер на місці, ще один наразі в лікарні. У водія легковика переломи кінцівок. А от водій німецького МАНа не постраждав. У столиці зіткнулися дві вантажівки. За попередніми даними, КАМАЗ зупинився на світлофорі, де в нього в'їхала вантажівка ДАФ. На цей час в її салоні було двоє людей. Пасажира травмовано, а водій помер до приїзду швидкої. За словами очевидців, він встиг сказати, що заснув за кермом, після чого знепритомнів. Врятувати його не встигли, і деталі пригоди з'ясовують правоохоронці. На Миколаївщині молодик збив літню жінку. Подія трапилася напередодні, близько третьої ночі. Заїжджаючи на АЗС, водій не помітив жінку та наїхав на неї, після чого, не гаючи часу, висадив своїх пасажирів та втік з місця пригоди. Швидку постраждалі викликали вже працівники заправки. Наразі жінка в Новоодеській районній лікарні. А водія правоохоронці знайшли буквально за кілька годин. Як виявилося, він одразу поїхав додому, триває слідство. Із сьогоднішнього дня набирає чинності двомісячна заборона на вилов риби по всіх водоймах України. З 1 квітня – період нересту. Відтепер на воду навіть човном зась. Щоправда, для тих, кому кортить посидіти на березі з вудкою, рибоохорона відвела спеціальні місця. Але ловити можна лише на один гачок і не більше, як 3 кілограми на добу. Весняна заборона на вилов риби в Україні має різну тривалість, залежно від регіону. Напередодні нересту Максим Теліженко вибрався на воду з друзями. Закритий весняний сезон. Із 1 квітня рибальство заборонене. Чоловік знає, у цей період воно рівноцінне браконьєрству. Не ловимо в нерест рибу. Це сьогодні приїхали. Завтра закриті. Завтра закриті. Сьогодні ловимо, завтра вже все. До побачення. Їдемо додому. Однак свідомих риболовів на Дніпрі – одиниці. За день до заборони рибоохорона проводить для них профілактичний рейд. Інспектори пояснюють, де і на що у нерест дозволено ловити та чим може закінчитись порушення правил. Клітка одна, голова, не важно, яких вона розміру, коштує 150 гривень, голова. Розумієте? От ви піймали 10 літок, це вже 1500 гривень збитку. Якщо є такі гроші рибальні. Для любителів у Черкаській області на цей період відвели кілька місць для риболовлі. Там можна ловити на одну вудку і до 3 кілограмів на добу. Та часто риболови просто нехтують законами. Ці любителі, щоб приїжджали, вони були по 10, по 20 кілограм риби. Це ж нерестова риба. А потім ми кричимо «Ура, ура, де наша риба ділася?» Ми повинні якісь приймати міри. Залучати якісь средства, людей залучати, хоча б давати до інспекції ці самі бензин, щоб ми змогли контролювати, перевіряти цей весь промисел.
Любителі-порушники – не єдиний головний біль інспекторів. Це територія Руського іхтеологічного заказника – природні нерестовища Дніпра. Тут навіть човном пересуватися заборонено, але вода повністю встелена браконьєрськими сітками. Пастки знімають, рибу відпускають. Буквально за тиждень вода у заказнику буде вирувати від риби. Однак до нересту готується не тільки інспекція. Вже зараз берег тут просто заставлений човнами браконьєрів. Проконтролювати всіх у рибохорони не вистачає пального та людей. Адже на одного інспектора доводиться майже по 10 кілометрів узбережжя. Олександр Казакова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Регіональне відділення одного з комерційних банків у Дніпропетровську напередодні вийшли пікетувати незрячі люди. Ось уже півтора місяці вони не можуть забрати своїх депозитних вкладів. Люди кажуть, півмільйона гривень зависли в повітрі. Чому? З'ясовувала наша знімальна група. Під стінами банку ті, хто зміг доїхати. Зі 150 незрячих працівників Дніпропетровського українського товариства сліпих, більшості подолати шлях через це місто виявилося просто не під силу. Віктор Волосюк приїхав, вибору не було. Якщо банк не віддасть гроші, Віктор не отримує зарплату за останній місяць. Ми вже вдруге приїжджаємо сюди, щоб... А вони нам відказують, не дають гроші наші. Нам сьогодні ж 31 число, а ми ще не отримали зарплати. Директор місцевого підприємства Українського товариства сліпих пояснює, йдеться про депозитний вклад у ТОСу – це півмільйона гривень. У банку він ще з минулого року відсотки приносили додаткові і зовсім не зайві гроші. Але зараз мова йде про виживання підприємства. Внесок в ТОСі хочуть забрати, щоб закупити сировину і виплатити людям зарплати. Это заработная плата, это социальные выплаты для людей с инвалидностью по зрению. И самое главное, это налоги. Проценты давно не платят, потому что договор был расторгнут, а не отдают тело самого депозита. Сначала мы направили в один банк, потом... Руководство банка сказало, вы переложите на наш. И так вот, и вот сегодня опять никаких гарантий нет. У банку пояснюють, проблема виникла через те, що їх рахунки деякий час були заблоковані і обіцяють все владнати. Банк проводить платежі клієнтам, але гроші на всіх, з учетом того, що часть гроші как бы, знаходиться в заблокированном состоянии, часть собственных денег банка, денег на всех клиентов не может хватать. Естественно, мы выпускаем счета в определенной последовательности. Что касается УТОС, их вопрос, я думаю, в ближайшее время мы решим. В ближайшее время это конкретно? Несколько дней. Члени УТОСу обіцянкам вже не вірять, налаштовані рішуче. Ми будемо добиватися, ми вплоть до того, що всім підприємствам прийдемо сюди і будемо добиватися. Якщо обіцяних грошей банк не поверне, незрячі обіцяють вийти на безстроковий мітинг. Олена Мітьосова, Наталія Гришенко, Євген Куденцов, телеканал «Інтер», Дніпропетровськ. І зараз повертаємося до центру Києва, де напередодні трапилася стрілянина. З нами на прямому зв'язку з-під готелю «Дніпро» наш кореспондент Антон Нечипоренко. Антоне, що зараз відбувається у центрі? Вітаю. Зараз тут відносно спокійно. Власне, за нашою спиною знаходиться той ресторан, де відбулася стрілянина. Як зараз кажуть, це була стрілянина власне, на побутовому рівні, через сварку на побутовому рівні. Власне, потім все перемістилося, всі дії перемістилися сюди, в готель «Дніпро». Да, прошу показати. І, власне, тут вночі, всю ніч чатувала міліція, аби не дати заворушенням далі розгорнутися. І чатувала міліція, їй допомагала самооборона Майдану, аби не допустити, власне, ніяких подальших зіткнень. Зараз з нами тут знаходиться Михайло. Михайло, ти був, власне, в епіцентрі події. Розкажи, будь ласка, що ти бачив, що там було? Вчора тут знаходилась самооборона везде. Біля переходу, в переході навіть тренувались, хотіли, ну, правий сектор хоче піти на штурм готеля в Дніпрі. І менти ще стоять для того, ну, там операція йде, щоб вони здали автомати. Ну, не всіх роззброїли. Не всіх. Що ти бачив, ти був спілкуватися разом з міліцією? 3-4 автобуса їхали правого сектору. Ну, ось яка людина, яка там жила. Ну, він з медиків,
його, ну, він виходив, тому що йому треба було по справі виходити. І далі знаходились, я знаходився біля міліціонерів, а вони стояли отак поперед батька. Там, ну, пазик стояв, ну, 5 автобусів міліціонерів стояли. Зараз стоять десь тут около 10 машин міліціонерів, і вони всі знаходяться в Дніпрі. Ждуть, поки правий сектор здать оружие або підуть на штурм. Дуже дякую. Власне, зараз тут і знаходиться дуже багато міліції. Тут ми не можемо зараз бачити, вони знаходяться за готелем, кілька автобусів, дуже багато машин, в тому числі лабораторія, дуже багато експертів. Пів години тому звідси винесли кілька пакетів. Ну, що в тих пакетах було, важко сказати, але, ну, ймовірно, це були, власне, якісь речові докази, які стосувалися тих подій, що були розгортали тут вчора. Очеплення ми бачимо тут і досі знаходиться, втім міліції тут поменше, але я попрошу показати, власне, кілька людей з автоматами, кілька співробітників міліції тут знаходиться. Ну, власне, зараз тут більш-менш спокійно, міліція, ну, нічого поки не коментує. Все, що ми змогли дізнатися, почули тільки що від самооборони Майдану. Студія. Дякую, колего. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Антон Нечепуренко. Він розказував про події у центрі столиці, і ми чекаємо подальшої інформації, нових подробиць. Люди з вадами розвитку разом з митцями готуються до Великодніх свят. Львівські знані художники, реставратори безплатно допомагають неповносправнім розмалювати різні дерев'яні фігурки до Великодня. Майже за 3 тижні всі вироби планують продати на ярмарку. Так організатори хочуть привернути увагу громадськості та суспільства до неповносправних людей в нашій країні. Другий листочок розмалюємо, так? Теж такі жилки намалюємо, а потім зеленою фарбою, тільки темнішою зробимо. Які ти хотіла? Професійний художник-реставратор Євгенія допомагає Анастасії розмальовувати дерев'яну квітку. Яскраві кольори, голубий і салатовий, вибрали під весняний настрій. Дівчина розповідає, ідеї візерунків приходять їй у снах. Ні, ну, в мене багато снів сняться. Блакитні троянди. Євгенія не вперше допомагає людям із вадами розвитку. Раніше розмальовували новорічні дерев'яні іграшки на ялинку. Каже, усмішка та розуміння – найголовніше у цій роботі. То, що в мене є дитина, це якось допомогло якби зрозуміти їхню психологію. Не треба нервуватися, не треба агресивно, треба спокійно якось пояснювати, можливо, якось на їхню хвилю. Навіть переходити, трошки дурачитися. Малювати квіточки, баранців та зайчиків допомагають і студенти-волонтери. Давай зробимо таке, як в нас там є червоний. Давай. Хочеш? То намалюй такий колик, в нас там є. Я так не дуже великий спеціаліст в якихось художніх штуках, але чисто так от побавитися, поговорити, поспілкуватися, то я тут дуже люблю. Тому що це абсолютно світлі люди, в яких нам дуже варто чого повчитися. Усього розмальовуванням займаються понад 20 молодих людей із вадами здоров'я. Було створено такий проект, щоб батьки могли і самі розвантажитись, бо, як ви розумієте, що це є ранені сім'ї, і їм дуже важко, і це є проєкт, який би міг допомогти таким сім'ям відпочити. Усі роботи продадуть на Великодньому ярмарку. За виручені гроші координатори планують організувати літній відпочинок для неповносправних людей. Та цих коштів навряд чи вистачить, тож сподіваються на допомогу спонсорів. Олександр Казакова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер Львів». І також варто нагадати, що на Великдень українці відпочиватимуть 3 дні. Святковими будуть субота, неділя та понеділок 19, 20 та 21 квітня. Віденська опера «Просто небо». Охочих потрапити на відомі вистави Верді та Пучині стільки, що для всіх не вистачає місця. І це попри те, що середня вартість квитка в партері сягає 130 євро. Тому керівництво театру влаштувало трансляцію вистав просто на дворі. Та ще й безплатно. Як це відбувалося, розкаже Кирило Євсеєв.
фраки, вечірні сукні, традиційний аншлаг. Це легендарна віденська опера. Квитки тут розбирають за кілька місяців до вистави. Та незважаючи на свою помпезність та відданість традиціям, театр намагається не бути старомодним і навіть прагне стати більш демократичним. Тож, аби задовільнити усіх шанувальників відомих класичних вистав, поруч встановили ось такий світлодіодний екран. А навпроти дві сотні крісел для гостей. Усе, що відбувається в опері, транслюється у прямому ефірі. У залі працює 8 дистанційно керованих камер. Віденська опера вкотре вже бере на себе роль першовідкривача. У такий спосіб ми виходимо на значно ширшу аудиторію. І той, хто не надто знайомий з оперною класикою або просто не дістав квиток, зможе відчути всю багатогранність світу музичного театру. На екрані опера «Россіні Севільський цирюльник» – одна з найкращих комічних опер у світі. Вона не сходить зі сцени вже дві сотні років. Сім яскравих персонажів, любовна інтрига та гострий сюжет не можуть нікого залишити байдужим. Зокрема, і звичайних перехожих. Арію Фігаро пізнають навіть діти. Такі вистави під відкритим небом будуть транслювати щовечора майже півроку і за будь-якої погоди. Звідня Кирило Євсєєв, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». І як нам щойно повідомили, досвід віденських колег переймуть у Києві. Для початку київська опера зробить квитки по 130 євро. Не вірте мені, сьогодні 1 квітня. Вся решта новин була сутою правдою. Ранковий блок новин на Інтері завершено. О 12 годині зустрічайте в цій студії мою колегу Ольгу Бондарчук. Ну, а я прощаюся з вами. До завтрашнього ранку. На все добре.